Багато з нас вимушені були покинути свій дім. Лишити усе у минулому. Чи я виключила світло? Зачинила вікно? Тисячі уламків звичок, спогадів та питань розривають наші серця кожного дня. У нас немає іншого вибору. Ми маємо бути сильними. Ми вдячні за те, що можемо сказати «ми». За ті секунди, в яких ми можемо сміятися. За те, що можемо відчувати ритм життя. За те, що ми живі. У нас намагалися відібрати життя. Але ніхто і ні за що не відбере у нас нашу красу та любов. Наші думки поглинула темінь. Але ми освітлюємо собі шлях нашими маленькими перемогами. Ми змогли знайти нове місце в новому світі. Навіть у найтемніші часи ми зберігаємо надію, передавши полум'я любові нашим дітям. Не дивлячись на вік, ми всі працюємо над спільною справою – берегти один одного. Ми всі сплетені воєдино.